Haideți să ascultăm mesajul Domnului Vladimir Zelenski, președintele Ucrainei. Назва нашого міста Буча завжди увійшла в світову історію, в історію воєнних злочинів, в історію винищення людей. Станом на той час було більше ніж 300 закатованих, розстріляних чи наших великих мирних людей. Буча. Звичайних мешканців, звичайно, міста поруч з Києвом. Їм з'їхали руки за спини, вбували пострілом по дірці, або в руку вбували просто. Забили військовою технікою, цивільні автівки з людьми, гвалтували жінок і дівчат. І це тільки почалося розслідування ще зі.